Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про революційні події, що відбувалися у листопаді у різні роки. З нами доктор історичних наук Ігор Кочергін. Ігор Кочергін – доктор історичних наук, професор Національного технічного університету «Дніпровська політехніка», член президії правління Національної спілки краєзнавців України, начальник Південно-Східного міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті, автор майже 200 наукових публікацій «Хобі, генеалогія, подорожі». Пане Ігоре, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, пропоную почати нашу розмову з того, щоб розставити крапки над «і», як то кажуть. Власне, от з точки зору вас як історика, як доктора історичних наук, чим, власне, відрізняється заколот, переворот від революції? Революція, згідно з таким класичним визначенням, це радикальна зміна суспільно-політичного устрою в певній країні або на якійсь території. І якщо говорити про події останніх там 100 з чимось років, да, від 1917 до 2014 року, то під критерій саме от революційних подій, як зміна там, соціального, да, політичного, економічного, там, культурного стану суспільства, напевно, найбільше випадає от якраз остання революція гідності. Тобто, хоча там теж не всі критерії все ж таки витримані. Тому революція – це більш значуща зміна. Якщо говорити про заколот, ну, це найнижчий рівень, так би мовити, зміни. Тобто заколот – це намагання змінити ситуацію якусь ситуативно. А переворот – це просто політична зміна. Тобто влади без врахування інтересів більшості громадян в інтересах якоїсь певної групи людей. От чому така суттєва зміна, різниця? Так, ну, власне, тоді почнемо, напевно, якщо ми вже говоримо про листопад, почнемо з жовтневого перевороту, з великої жовтневої соціалістичної революції. Тут також, я не знаю, от, напевно, слід буде пояснити, чому саме так, а не інакше правильно називати. Власне, як відбувалися тоді події, чому ця подія конкретно, яка відбувалась 25 жовтня за старим стилем, але 7 листопада за новим стилем, стала взагалі можливою? Да, по-перше, жовтнево, да, насправді, листопаді, якось тут так, є так. Неузгодженості. І, по-друге, самі більшовики, на чолі яких стояв тоді Ленін Троцький, називали попервах це переворотом. Тобто вони не приховували це, ну і всі тоді, власне, так і вважали. І Центральна Рада, яка тоді теж 7, до речі, листопада прийняла третій універсал, який проголошував Українську Народну Республіку, так само сприймали події в Петрограді як переворот, зміна влади без врахування інтересів громадян. Тому що на той момент готувалися якраз установчі збори на січень місяць, і вони фактично не відбулись саме через цей переворот. Чому переворот? А тому що суттєво нічого не змінилось, тому що революція, власне, відбулася в лютому. Ота революція, зміна системи, да, політичної, фактично, був імперіалізм, цар на чолі, тут ніби демократична ж Росія, тимчасовий уряд прийшов до влади. Це ведлось певною мірою в мирний спосіб, але зміна була суттєва. Тобто прибрали стани, там ці дворяни і так далі, тобто стали всі громадянами, економічна система почала мінятися. Тому те, що відбулося в кінці жовтня, ну або по новому стилі в листопаді, 7 листопада, 1917 року. Це класичний переворот, тобто прихід до влади невеликої групи людей, які мали певні можливості економічні і військові, використали ситуацію тоді. Ну, як говорили, влада валялася на підлозі, так? Тимчасовий уряд уже не здатен був утримувати її. Причому це не перший був такий переворот, просто він був вдалий. Перед цим товариш Леніна ще влітку спробував це зробити. Так, це у липні, так. У липні місці, так. Але 17-го, якщо я не помиляюсь. Так, 17-го, да, його ж заслали потім в Шушенське. От, але потім відпустили після чергового переворота Корнілова. Тобто там переворотів цих було, ну це нормально, в принципі. Це навпаки, праворадикальний був переворот, так, заколот. Так, так, так.
Фактично mm-hmm. заколот. Але переворот не вдався, тому заколот. Ну, власне, як і тоді ленінський, той заколот липня місяця. І якби він вдався, то була б велика іюльська революція, напевно, у більшовиків. Але коли прийшли до влади більшовики, і вони ж не були певні, що влада протримується довго, тобто і Кронштадт треба там згадувати, і багато інших подій. Але з часом, коли влада нарешті устаткувалася, була переглянута парадигма бачення цієї ситуації, і вже вона стала називатися Великою жовтневою соціалістичною революцією. Ну, от, до речі, пане Ігоре, я хотів сказати, у мене вдома є видання 1963 року, кратка історія КПСС, тобто це пізній Хрущов, і там називається однаково, як революція, так і переворот. Використовуються обидва ці поняття. Я хотів вас запитати, от за наслідками, тобто не за конкретною подією, що відбулася, да? А за наслідками, все-таки це можна якоюсь мірою вважати революцією? За певними особливостями, які спричинили зміни. Тому що революція – це зміни радикальні і повсюдні, фактично. Ми бачимо зміна, по-перше, політична, ну, зміна влади, по суті, справи. Але суть то влади не змінилася, вона залишалася тоталітарною. Ну, авторитарною. Тоталітарною – то занадто, тобто певною мірою за Сталіна тоталітарною, але загалом авторитарною, так? І в імперський період, і в совєтський період. Якщо говорити про свободу громадян, то я би сказав, що в імперії, напевно, свободи було більше, ніж потім в Радянському Союзі, ну, принаймні, до 50-х років, да, до того ж Хрущова. Потім ми пам'ятаємо рабство кріпосне до 1861 року, і, власне, колгоспне рабство з 29-го року і в 30-х, коли там колгоспи запровадилися. Тому, ну, і, до речі, здається, до 50-х чи навіть до 60-х селяни не отримували відповідні документи. Паспортів, так, і там зарплати були виділені для паличок, фактично. Тому говорити про суттєві зміни, змінилися обставини, влада. Тому так, це був класичний переворот, фактично зміна влади, які принесли певну ідеологію, але за змістом своїм ця ідеологія мало чим відрізнялась від імперіалізму. Те ж саме намагання розширити території, те ж саме намагання шукати ворогів, як і Російська імперія, так і Совєтська імперія. В економічному плані не свобода дій, тому що навіть в імперії, попри наявність ніби буржуазії, да, тобто вона була обмежена в своїх діях, і ми згадуємо того ж Поля, то фактично капіталісти в кінці 19-го, початку 20-го століття боялися братися за масштабні проекти, тому що в будь-який момент будь-який сановник міг це діло зруйнувати. Розумієте? Тому свободи аж такої економічної в Росії не було. Вона була умовно вільна. Так само, як і так зване самоврядування земське, воно те умовно було самоврядування в імперії, ну і не кажучи, що усі от ради або совєти в Радянській імперії. Тобто вони умовно були самоврядними. Тому я не бачу якихось таких суттєвих підстав говорити, що це от власне революція відбулася, суттєва зміна. Тобто соціум так змінився, але більше в назвах. Тобто було те саме дворянство у вигляді КПСС з політбюро і партійною елітою. Так. Було залежне селянство, як в імперії російській, так і оце колгоспне селянство. Ну і була середня така ланка, фактично, інженерить і в Совєтській, і в імперії, і в Російській імперії. Культурно, в принципі, панувала одна якась лінія, тобто там імперський стиль, тут совєтський стиль комуністичний, з певною ідеологією, там імперською, тут марксистською. Просто повторюю, змінилися назви, змінилися обставини, але суть країни залишилась. Тому про революцію ми не можемо говорити, власне, як і зараз в російській державі. Тому від революції тут лише якась форма, можливо. Форма є, да, присутня, але насправді це переворот. От, до речі, я хотів, щоб підсумувати цей блок, хотів спитати. От 91-й рік, проголошення незалежності, потім відповідний референдум. Компартія майже два роки була заборонена до 93-го року. Але, тим не менше, свято Великої жовтневої соціалістичної революції святкували офіційно, це був вихідний день, до 2001 року, фактично. Так. Коли внесли відповідні зміни у Трудовий кодекс, Леніни у нас стояли до 14-го року, да? От чому так? Ну, тобто, тому ми хочете перейти вже до 2014-го року? Ні, ми перейдемо, ми ще одну тему поговоримо, а потім перейдемо. Ну, тому що 91-й рік все ж таки не революція була, ну і не зміна. Тобто ми продовжували жити ще в совєтській парадігмі, по суті справи, була інерція потужна, яка тривала фактично до 2014 року. У нас совєтська Україна просто видозмінена трошки, проіснувала ще, виходить, 23 роки.
Так, пане Ігоре, власне, інша подія, яка відбулася майже за рік, якщо говорити про 1917-1918, да? Про якого не дуже так багато знають, не дуже так багато говорять, у всякому випадку, у центральній, у східній, у південній Україні, листопадовий зрив чи листопадовий чин. От 1918 року, от розкажіть, власне, про ті події, що тоді відбулося у Львові, взагалі, у Західній Україні. Ну, нагадаю, що це територія Староугорської монархії тоді була. Тобто, якщо більшовики діяли на території Російської імперії, то Українська національна рада, так звана, так, яка існувала вже на 1918 рік у Львові, на Галичині, скажімо так, вони діяли на території Австро-Угорської монархії. І переворотом це не можна назвати, тому що на той момент, власне, імператор віддавав владу в регіони. 16 жовтня там вийшов відповідний закон про те, що імперія фактично перебуває в стадії ліквідації, і національні меншини тодішні, ну або етнічні групи, які жили в тодішній Австро-Угорській імперії, угорці, там поляки, серби, от, отримують право на створення свого чогось. Тому там, де був Ленін в 17-му році, там уже влада, бодай якась, але існувала, тимчасовий уряд. Тому влада одна міняється на іншу силою, тому це переворот. В даному разі це переворотом не можна назвати, оскільки нічого було перевертати. Губернатор Галичини Гейко, Гуйко, якась така назва дивна така, чи Гейне, Гуйне, австрійця. Тобто його арештували і тут же через день відпустили до Відня, будь ласка. Тобто їжджайте, ну тільки тому, щоб він не заважав. І австрійські війська спокійно вийшли, їх не чіпали навіть, розумієте? Тобто ніякої такої особливої боротьби, як це було в Зимовому палаці в Петрограді, не було. Єдине, що на той момент на Галичину розраховували лише поляки. І вони вже планували там на 2-3 листопада провести відповідні збори, захопити владу у всіх територіях, містах Галичини тодішні. Тому українці, Українська національна рада, і, зокрема, Дмитро Вітовський, який запропонував це, випередили поляків. І до певної міри, чому називається листопадовий чин, листопадовий зрив, тобто вони зірвали наміри поляків захопити владу на початку листопада. Тому це зрив. Важко його до заколоту все ж таки віднести, тому що заколотники, як правило, серед своїх знаходяться. Тобто вони просто прибирають з дороги своїх конкурентів і самі приходять до влади. Тут, ну, територія це хоч і була Австро-Угорська імперія, але питомо українське населення, тому заколотом ти це ж не назвеш. Тобто на своїй території відбувалися ці дії. Тобто це була от саме чин, українське таке слово, тобто дія. Революцію це теж не можна назвати, тому що ну, відбувався еволюційний перехід влади від австрійської монархії, австро-угорської монархії, ну, до нової влади, скажімо, української. Власне, мабуть, в цьому контексті слід сказати, що, власне, цей блок держав, Німеччина, Австро-Угорщина, Османська імперія, так, фактично вже програвали Першу світову війну. Османська імперія, здається, вже вийшла із цього процесу. Ну, 11 листопада офіційно закінчилась ця Перша світова війна через 10 днів, фактично. Да? Так, а от листопадовий чин, знову ж таки, наслід. Наслідки були, ну, по-перше, скажемо, що тоді ж на Східній Україні теж до влади прийшли українці у вигляді Української Центральної Ради. Але якщо Українська Центральна Рада намагалася це зробити в законний спосіб, переобрати собі владу, бодай у вигляді автономії, то в даному разі, от, чим це схоже трошки на переворот або заколот, злегка, да? Тим, що, ну, українці вирішили не чекати, поки в еволюційний спосіб буде передана влада, а вирішили її просто взяти. На той момент безвладдя фактично існувало. І з 31 жовтня на 1 листопада відбувається силове захоплення Львова, причому без жертв. Ну, тільки там арештували, як я сказав, деяких чиновників австрійських, захопили. Яких згодом відпустили. Так, потім відпустили. Австрійські війська відійшли спокійно, а, до речі, українських військ було небагато, тому що боєздатних україно-центричних військ було, ну, щось там 1500 українських січових стрільців і деякі інші там підрозділи, кілька штук. І все, і 60 старшин приблизно. Офіцерів мало було українців. Тобто оце за рахунок цього захопили у Львові, Станіславові, ну, сучасний Івано-Франківськ, Дрогобич, інших містах владу. Але недовго, тому що поляки перегрупувалися вже буквально на наступний день, почали поляки формувати свої збройні дружини там на території Львова і інших міст, і починається фактична війна. Але значення цього чину полягає в тому, що українці заявили про себе. Тобто про них мало хто фактично говорив, поляки взагалі їх не бачили в очі, вони вважали, що це Галичина їхня. І от уже
поляки фактично спричинили агресію в бік української, тодішньої Української національної ради, ну і утворений державний секретаріат там вже потім, да, пізніше прийнято тимчасовий закон там був, Петрушевича обрали ж президентом пізніше. Тому на той момент українці були владою, а от поляки вже здійснювали агресію на той момент. Але якби цього не було, то не було б Західної Української Народної Республіки, не було б оцього прецеденту тоді на території Західної України, які засвідчили прагнення українців боротися за власну державність. Якби поляки це зробили до українців, ну, по-перше, українцям важче було б взяти контроль над тими територіями, бо у них сили були нерівні з поляками. Це раз. І по-друге, напевно, Західна Україна розвивалася якимось іншим шляхом розвитку. Тому вони фактично тоді, нехай і невдалим, але оцим чином, да, зміною на політичній арені цієї Австро-Угорської імперії, заявили про те, що це українська територія. І надалі це використовували потім і німці вже, і совєти, ну і, власне, українська діаспора потім, і організація українських націоналістів. Тобто це було важливо саме для подальшої політичної боротьби. Mm-hmm. От в цьому певна революційність. Тобто, що ці землі все ж таки є частиною України, а не Польщі. Ви ж згадаєте, що до Австро-Угорщини там була Річ Посполита, так? На тих землях. І не Австро-Угорщини також. Тобто, от в цьому революційні, що зміна бачення цієї території, ну, як українського п'ємонту, який теж є частиною України. Так, пане Ігоре, не дуже плавно, але переходимо вже в 21 століття, і оскільки ми говоримо саме про листопад, можна згадати 2004 рік. От, в принципі, за 30 років незалежності України у нас всі президентські кампанії були такими досить напружними, але чому от саме в 2004 році президентські вибори фактично переросли в таку всеосяжну політичну кризу? Ну, ми називаємо це помаранчева революція, так. Це вже усталений термін, хоча за наслідками революцію це важко назвати все ж таки, тому що всеосяжних змін не відбулося на той момент. Ні в соціальній, ні в політичній площині. Ну, трошки змінилася Конституція, пам'ятаю, оце і все. Тобто, політичний момент. Ну, в принципі, про це говорили до цих подій, навіть до виборів, здається, з 2002 року. Але, пане Ігоре, я не про наслідки, а от саме про причини. Чому так? Чому саме ці вибори? Скажімо, вибори 94-го року Кучма-Кравчук також були напруженими. Так. Після цього вибори, можемо згадати, там, 10-й рік Янукович-Тимошенко – також напружені. 19-й рік також напружені. Але саме чому в 4-му році, скажімо, сотні тисяч людей вийшли саме на вулиці для того, щоб сказати своє «так», да, тоді було блок, таке гасло. Да, так. Так, були люди, які виходили з «не так», не так, да, біло-голубі стрічки відповідні. От чому так? Чому це призвело саме та президентська кампанія до таких масових акцій протесту? Ну, треба говорити про те, що минуло вже більше 10 років української державності, і люди поступово стали звикати до демократичних процедур. Це раз. По-друге, не було таких масштабних фальсифікацій виборів. Вони присутні були, звичайно. Адміністративний ресурс використовувався не без цього. Окрім хіба що 91-го року, коли Кравчук став президентом, там, я думаю, що там все по-чесному було. 94-й, да, 99-й, там вже були якісь ігри з цими виборами, але таких масштабних, таких просто брутальних, ну і відверто цинічних в підходах до демократії, да, от, вибору народу. Що це, напевно, вже обурило на той момент суспільство, бо ну настільки явно, настільки от просто жорстко, да, намагались пропихнути одного кандидата, попри те, що було зрозуміло, що він програв. Я думаю, що саме це стало результатом. Тобто українці звикли, що їх голос все ж таки слухають. Так, вони можуть помилятися в своєму виборі, але вони самі роблять свій вибір, і коли цей вибір порушується в незаконний спосіб, уже от це щеплення, да, демократією було достатнім, нехай і незначна кількість, але все ж таки українців вважали, що їх обманули. А обман – це, ну, такі основоположні цінності, я вважаю, тобто і для українців правда важливіше. І відповідно от сталися ці події в 2004 році. Чому називається, ну, помаранчева революція, бо, ну, помаранчевими прапорами тодішньої політичної сили, так? А насправді це революція проти фальсифікацій. Протест
Тобто більше це все ж таки був протест саме. Угу. Це протестне зібрання проти обману влади, яка прагнула влади захопити цю владу. Так, ну можемо згадати, що друга половина листопада – це оголошення Віктора Януковича президентом. Так. Потім не змогли це опублікувати у відповідних виданнях Верховної Ради та уряду. Потім рішення Верховного суду про переголосування, яке відбулось. Зрештою, з результатом майже 52% перемагає Віктор Ющенко. Ну, я так трохи проговорю, оскільки у нас не дуже багато часу лишається, а слід поговорити ще про події 13-14 року. І зрештою, про що ми можемо говорити в наступні роки, це розпад помаранчевої коаліції вже в 2005 році. І зрештою, у 2010 році на президентських виборах перемагає тодішній лідер опозиції Віктор Янукович. Чому так? У чому причина? Ну, от якраз причина в тому, що не виправдались сподівання українців. Тобто ми ж не вперше так от себе поводимо, так? Ми чекаємо диво кожен раз з новим президентом. І це теж якась особливість українських виборців, що ми, попри те, що ми працьовитий народ, тобто ми звикли розраховувати на власні сили. А от що стосується управління і влади, у нас ставлення до них ніби вони не наші. Тобто ми багато десятиліть, навіть століть звикли жити під різними режимами, і влада для нас психологічна як чужа. Тобто ми можемо його обрати, але от буквально на наступний день починаємо її критикувати, що вона не така. Але в 2010 році, нагадую, ну все відбулося чесно. Розумієте? І тому, ну які претензії? Тобто люди самі вирішили собі обрати такого президента, і тому ніяких особливих виступів не відбулося. Можемо навіть згадати, що близько 10 років Партія регіонів займала перше місце на парламентських виборах. Так. Тому і власне відбулося повернення до кучмовського олігархічного фактично правління, і тому конституція була повернена назад. Тому говорити про 2004 рік як еволюцію немає можливості, тобто немає підстав. Ну не змінилися основоположні елементи в усіх напрямах, да, соціально-економічний, політичний і культурний. Тому це не революція. Так, пане Ігоре, я хотів ще про фігуру Януковича трохи поговорити. От дивіться, якщо ми говоримо про 2004 рік, це, як ми сказали, протест був проти фальсифікації в першу чергу. Якщо ми будемо говорити про 2013 рік, вже про грудень місяць, роздавали, я пам'ятаю, я тоді в Києві був по справах, вже роздавали наріпки, що вимога номер один – відставка Януковича. Да? От чи можна говорити, з вашої точки зору, якби не було такої фігури політичної в історії України, у новітній історії України, як Віктор Федорович Янукович, то два Майдани б не відбулися. Ну, зрозуміло, історія не терпиться слагательного наклонення, але тим не менше. Ну, я думаю, знайшли б якусь іншу фігуру під того виборця. Там Медведчук був, в принципі, поруч. Просто на той момент так сталося, що саме Кушнарьов, згадайте, якого вбили, він би міг бути таким Януковичем, ну його прибрали просто з політичної арени, розумієте? Хтось би, я думаю, знайшовся б замість нього. Просто Україна, на жаль, тоді ще не виборсала з цього свого радянського минулого. І оці прагнення частини суспільства повернути Совєтський Союз, от, працювали фактично на таку фігуру. Неважливо, хто б там був. Янукович чи хто інший. Тому і в 2004 році, і в 2013 році одна і та сама персона викликала таку реакцію. Була б інша персона такого ж типу, ну та сама реакція була, я думаю. Так, власне, листопад 2013 року, да? Початок Євромайдану, який згодом переріс у те, що ми зараз називаємо, і те, що є в підручниках історії, як Революція Гідності. Як тоді розгортались події? Ну, спочатку ми знаємо, що як, власне, Євромайдан він починався. Це, знову-таки, реакція, частина суспільства на те, що їх обманули. Знову обман, фактично. Да? Тобто там фальсифікації на виборах обман, а тут обман з напрямом розвитку країни. Тобто, в принципі, Янукович постійно говорив про європейський напрям. І навіть такому Януковичу, ну, нехай він, скажімо, пов'язаний з криміналом був, нехай він з Донбасу, да, але принаймні він проголошує якісь речі, які ну, більшості суспільства сприймає. Тому що ми розуміли, що Європа – це не просто
якийсь там ринок збуту або ринок виготовлення товарів, або можливість працювати. Тобто це певні цінності, демократичні, європейські, ліберальні цінності. Тому Януковичу багато речей прощали, попри те, що постійно були якісь протести, ми знаємо, да? І за Кучми, і за Януковича потім. Тому більшості суспільства сприймало, ну, толерувало деякі речі, які робив Янукович. Так? Але в 13-му році, коли він заявив про те, що все, ми в Європу не йдемо, ну, це обурило активну частину суспільства, ну, як мінімум, чверть, які навіть прощали Януковичу його незаконні дії з Конституцією, з парламентом, з багатьма іншими речами, заради напряму в Європу. Коли він це фактично оголосив, що ні, тепер не йдемо в Європу, починається протест мирний, ми ж розуміємо тоді, так? Це на революцію спочатку не було схоже. Звичайний протест, яких у нас багато було. Але потім сталося побиття дітей, студентів, а це вже чіпляло більше, ніж 50% населення. Тобто, коли невинних б'ють, дітей б'ють з такою жорстокістю незрозумілою, то от це викликало більший спротив, ніж обман. І тому це вже перетворилося не просто на протест, а перетворюється поступово на той, що ми називаємо Майдан. Ну, не хтось говорить бунт, так, ну, а ми називаємо це революцією. Далі, коли з'являються перші жертви, то вже ніяких абсолютно компромісів, ніяких домовленостей, і це переростає, от, власне, в боротьбу. А революція, ми знаємо, це саме боротьба. Коли починається боротьба, тобто, фактично, ми переходимо в стадію революції. Боротьба за те, щоб прибрати цю владу, а це вже перший крок, ну, політична зміна. Це вже перший крок до революції. Ну, а далі ми знаємо вже агресія. Це теж як один із елементів будь-якої революції в новітній історії. Ну, новій і новітній історії, так? Потім починаються, ми знаємо, не тільки політичні зміни, а й економічні зміни, так? І в законодавстві, і управлінні, там, ці реформи децентралізації, так? Потім в культурній сфері це декомунізація, зміна, взагалі, бачення ландшафту, меморіалізації простору. І в суспільній свідомості. Тобто ми тепер розуміємо, що ми можемо, реально можемо міняти ситуацію. Ну, як у нас, навіть ті, хто не голосували, наприклад, за Порошенка, да, там ми, як треба, там знімемо Зеленського внаслідок якоїсь там протесту і так далі. Це вже зміна бачення розвитку ситуації. Пане Ігоре, буквально 30 секунд у нас залишається, але тим не менше не можна спитати. От ми згадали про 17-й рік, про 18-й рік, про два Майдани початку 21-го століття в Україні. От таке загальне питання. От чи можна, з вашої точки зору, давати тим чи іншим подіям, чи то переворот, чи то революція, однозначну оцінку? Та ні, звичайно. Тому що це суб'єктивно, будь-яка подія. Але в будь-якій країні тримаються консенсусу. Тобто ми домовляємося, що от так ми називаємо, тому що інакше тоді це такий елемент, на який буде формуватися постійні якісь суперечки. І це не буде сприяти розвитку держави. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з доктором історичних наук Ігорем Кочергіним. На все добре.